27 травня. Стан гарбузів. Сьогодні сапаємо гарбуз. Сапками. Хімію не приміняємо, а сапками. Працюємо. Ось таким колективом. Змішаним. Можете махати руками. Вітайте. Буде. О. Махайте сапами, не руками. Добре. Так, друзі. Ще один етап роботи зроблено. Вирощування гарбуза. Ось таким культиватором пройшовся. Ось. Лишилося тільки сапку під сапкою перегнати, а потім вже Бог помагає. Благословение.